Закарпаття продовжує святкувати Різдво Христове і вже не перший рік. Сповістити радісну новину про народження Ісуса до Ужгорода приїхали юні колядники зі Словаччини. Поміншували вони і в атріумі Закарпатської ОДА. Виступи словацьких колядників в Ужгороді уже можна назвати традиційними, адже вихованці школи міста Вранов на Топлю, що в Словаччині, завітали сюди вшосте. І щоразу своїх глядачів тішать новою програмою. Ціль таких виступень є така, аби ми наозай ширили словенську, але й українську культуру. А потім, аби ми діти не нехали ленивих лен при таблеті, а при телевізорі, а при мобілі, аби ми наозай робили з ними чинність, яка ще буде мати ай význам нікіди, ай у кілька років. Святкову програму діти готували понад місяць. Колядники розповідають, що такі виступи для них не рідкість, але саме різдвяні – улюблені, адже це велике свято, радістю від якого вони хочуть ділитись з усіма. Ну, лебо ми хочемо виступати, аби всі ці, аби ми сприємнили ту в'яночну наладу, аби це людям бачило, а аби ми сприємнили ту в'яночну наладу. Особливістю цього колективу є те, що вони співають давні колядки традиційним земплінським діалектом. Однак щороку також дивують слухачів чимось оригінальним. Минулоріч це була колядка українською мовою, а цього разу заспівали традиційні пісні інших регіонів Словаччини. Так, на Словаччині скільки регіонів, стільки типів колядок. Также ці колядки вже традиційно приходять діточки з Вранова над Топлею, також там є дуже похоже таке środowisko до Закарпаття. Також багато колядок є наших спільних, але існують і колядки, бо дітички вивчають ці колядки, таке, котре приходять з центральної, західної Словаччини. Також вони представили і колядки нове, трошки інше. Це така стала дійсно добра традиція, що кожен рік словацькі діти приходять привітати і нас, і посольство, і з тими дітьми, з якими вони дружать в Ужгороді. Я тільки від цього бачу позитив і дійсно дуже гарно. Після виступу в обласній адміністрації діти попрямували ще на кілька локацій, зокрема в 4-ту Ужгородську школу, Генеральне консульство Словаччини, а також до кордону на КПП Ужгород, де також презентували різдвяну програму.